В експозиції першого розділу представили оголошення та розпорядження німецької влади щодо організації життя з 1941 до 43-го року. Саме тоді оголосили про перепис населення у генеральному губернаторстві. Досі невідомо, чи такий перепис насправді відбувся, бо документів, які б засвідчували кількість мешканців у 43-му році, в архіві немає. Наступний розділ виставки присвятили визволенню від фашистів Тернополя та області. Зі звільненням міста війна для тернополян не завершилася. Постановою Наркомату оборони на Тернопільщині створили 8 призовних комісій. Станом на 25 квітня з території Тернопільської області вже було мобілізовано 48 тисяч з половиною чоловік, а на 25 червня – 129 тисяч чоловік. Більше як 129 тисяч чоловік, уявіть собі, яка велика кількість населення була мобілізована, і 74 тисячі, більше як 74 наших земляки не повернулися, які були мобілізовані, вони не повернулися із фронтів Великої Вітчизняної війни. Останній розділ виставки присвятили вшануванню пам'яті тих, хто загинув, визволяючи Тернопіль. До 2015 року на Тернопільщині планують зробити повні списки воїнів Другої світової війни, похованих на тернопільських кладовищах. Більшість похованих в Тернополі на кладовищах військових – це є наші земляки. І багато з них, наприклад, в нашому старому парку, коло 200 чоловік на відсутні прізвища на могильних плитах. Тобто, з ініціативи, скажімо, владних установ Тернополя і області ми до 15-го року плануємо виготовити нові плити, де будуть прізвища всіх похованих, і щоб вся ця історична справедливість була, так би мовити, ліквідована. Виставка, присвячена історії України у період Другої світової війни, триватиме в Державному архіві Тернопільської області впродовж травня.